А ось їх дім розсипається прямо на очах. Мешканці одного з будинків на вулиці Горького зателефонували на гарячу лінію СТС у відчаї. Кажуть, кілька років благають міську владу хоча б про найменший ремонт. Проте їх прохання натикаються на стіну відмов. Бачила катастрофу у середмісті Юлія Настенко. Не дорога, а напрямок. Під'їзд повний комарів та смороду. Дах, що ось-ось звалиться на голови мешканцям. Про проблеми цього будинку можна знімати цілий фільм жахів. І все це практично за кількасот метрів від міської ради. Вот смотрите, вот здесь вот дети должны играть. Где дети должны играть? Здесь у нас стоянка для машин. Перекручено, перемешано, дороги нету. Вот как на базаре, там не помещаются на стоянке машин. Все они здесь. Пані Яна оббиває пороги місцевих комунальників вже четвертий рік. Каже, цієї весни на мешканців цього будинку зглянулися лише працівники УКСу. Готові були вже ладнати дорогу, якби не одне але. Якщо нам положать таку плітку во дворі або асфальт, звісно, у нас знову рване каналізація, у нас знову рване теплосеть, яка була розрита в цьому році, там така яма сумасшедша була. Звісно, нам знімуть цей асфальт і плітку, ніхто обратно нічого не верне. В під'їздах вонь, в під'їздах плесень, просто кошмар какой-то. А ось це, власне, аварійний підвал, через який роботи в цьому будинку неможливі. Прямісінько посеред каналізаційної труби величезна дірка, яку ладнати нікому. Шкода, що камера не передає всього букету ароматів, якими вщерть наповнений під'їзд. Пані Яна каже, коли виявилося, що їхній дім не включили навіть у титульний список ремонтів, з проблемою дійшла аж до міського голови. Проте розуміння не знайшла. Так, він, вроді би, і киває головою, і все. В це час він успіває помоніторити інтернет, він успіває поритися в телефоні. На першу зустрічу я до нього прийшла, звісно, я звернення підложила фотографії нашого двора. Ніхто, по-моєму, їх навіть не дивився. Ми ж до Олександра Лисенка в цей день так і не потрапили. Очільник міста, як нам повідомили, перебуває у надважливому відрядженні. Вочевидь, важливішому – за дім, що розсипається на очах, прямісінько у центрі Сум. Все ж ми чекаємо на коментарі. Слідкуйте за наступними випусками новин. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.